Подарунок на кілька мільйонів гривень американський морський піхотинець морпіхам українським подарував три вантажних повноприводних автомобілі вартістю майже 100 тисяч доларів. Водночас майже півроку наша українська митниця не хотіла пропускати машини, аж поки за справу не взялися волонтери. Євгеній Гарков пересвідчився, такі автівки для передової – те, що треба. Вони такі великі, що не вміщаються у бокси. Частина капота сьогодні ночувала на вулиці. Повнопривідні форди хоч і нагадують великі джипи, але за класифікацією американців вони вантажівки. Це автомобілі весом більше 3,5 тонн. У них стоять двигателі 6,4, 6,7 бітурбодизелі. Під 400 лошадей, більше 1000 ньютонометрів. Це просто дуже мощні автомобілі. Вони можуть за собою буксувати до 15 тонн груза. Аж три автомобілі вартістю десятки тисяч доларів подарував колишній морський піхотинець із Америки. Але за океаном колишніх не буває. Тому для власника дуже важливо було, щоб автівки потрапили теж морпіхам. Та після переправлення до України півроку траки гнили в контейнерах на кордоні. У нас дуже складне законодавство по розтаможці гуманітарних грузів. Некоторые просто не берутся растамаживать гуманитарные грузы, потому что есть подозрения, вот, что это там коррупция, да, или это там контрабанда. Так би і стояли на кордоні, якби за розмитнення не взялися волонтери. Щоб подолати бюрократію, знадобилося аж 3 місяці, хоча машини дуже чекали на фронті. Для того така машина буде супер актуальною. По-перше, досить високий кліренс, що для тамтешніх доріг просто ідеально. І по-друге, великовантажопідйомність. Сюди можна встановити різне озброєння, починаючи від кулемету ДШК і закінчуючи зенітними установками чи навіть мінометом. Ну або можна завантажити просто багато, дуже багато озброєння. Простора і кабіна. Спокійно всядуться 6 бійців у амуніції. От я при своєму 1,90 м, от я сів в машині. Тобто у мене ще 20 сантиметрів, грубо говоря, до спинки переднього крісла. 3 посадочних місця, сидіти можна в каски. Спереді теж 3 повноцінних посадочних місця. Як використати кузов, хлопці вже мають ідею. Самі розробили та склепали турель – установку для кріплення кулеметів. На даний момент ви бачите вже повністю готову конструкцію для ведення вогню в ручному режимі. Тобто це все ручні настройки і робота по позиції. Но в скором времени будут установлены сервопривода, будут установлены 2 камеры, тепловизионная и дневная, соответственно, дистанционное управление. Тут будет установлен короб на 1000 патронов. То есть, соответственно, она полностью будет автономна и будут установлены аккумуляторы. Зараз хлопці завершують роботу з електрикою машин. Міняють витратні матеріали, а згодом обшиють траки додатково металом. Зроблять борти та перефарбують у колір мілітарі. Планують, щоби на День морської піхоти ці машини потрапили на Приазов'я до морпіхів 36-ї бригади. Євгенія Гарко, Костянтин Богославський, Спецкор 2+2.